Завершую розбори свого чемодана. Я вже показала, що в кожній футболці в мене тут аромати. Я думала і казала вам, що там флакончиків 30, насправді їх там просто дуже багато. Я обіцяла порахувати, я вам зараз покажу. Я сподіваюся, що це все, хоча я не пам'ятаю того, що є ще декілька коробок, які в мене просто руки не доходять їх розібрати, там нічого важливого, як мені здається. От, саме таке необхідне я вже розпакувала. Наприклад, взуття якесь там літнє, я навіть туди не лізла ще, не знаю, чи є там якісь флакончики, я просто не пам'ятаю. Але знаю, що взуття літнє, воно мені зараз не потрібно. Ну, в принципі, як і всі ці футболки, але не просто дратується, а вилізе тут в мене в коридорі, я вже хочу розібрати її, їй забути, десь заховати. От, тому ароматів реально набагато більше, ніж 30 флаконів, друзі, я привезла. Це не тільки ті аромати, які я купувала в Німеччині, які мені дарували мої підписники, Альбіна, Вікторія, інші, а й ті аромати, які я, власне, з України везла в Німеччину і тепер повернула їх назад додому. Ну, зараз побачите, скільки їх. Отже, друзі, 48 флаконів. Я їх просто тут виклала на полицю, потім буду структурувати, вже обирати їм місце, десь їх поскладаю гарненько. 48 флаконів, це не враховуючи ось цих відливантів самих різних. Погляньте, тут в мене ціла корзина. Це не враховуючи ось ці свічки, які я також позабирала, тому що вони чудові, я їх люблю палити. Ось таке добро. Все цілесеньке, неушкоджене. Я чомусь думала, що в мене флакончиків 30, а виявилось 48, ну це фактично 50 флаконів. І потрібно мені всі от аромати носити, тому що деякі фіолки, на жаль, випаровують аромати. Це дуже шкода. Сьогодні, до речі, я наносила ось цей аромат. Фіко Діндія від не знаю, що це. Не знаю. Треба загуглити. Ну, такий класний інжир. От він в мене на руці. Я не можу. Я взагалі кайфую від інжирних парфумів зараз. Настільки вони мені заходять, незважаючи на те, що зараз зима, до речі. Взагалі якось тут в мене Фіко ді Амальфі. А я хотіла їх порівняти. Ось цей хотіла і ось цей порівняти. Ну, ось цей мені дуже подобається. Дуже класний аромат. Насолоджуюсь. Зараз на інший зап'ясток нанесу ось цей. Аква ді Парма. Подивимося. Порівняю. Взагалі планую, звичайно, якнайшвидше зносити ось ці всі пробнички від Левантики. Погляньте ще, який посуд я привезла. Мені його подарували, цей посуд в Німеччині. Він мені дуже подобається, але я не дуже розумію, як, для чого його можна використовувати. Ну, наприклад, ось цю таку, типу, кастрюльку чи що. Ну, вона мені настільки подобається, погляньте. Далі така от тарілочка. І тут 5 ось таких гарнющих просто тарілок, що я навіть не уявляю, як з них можна їсти. Вони якісь декоративні. Я не можу їх використовувати просто для їжі. Погляньте. Погляньте, яка краса. Ну, це взагалі просто. Погляньте. Шикарні просто тарілки. Дивіться, які зайці. І кабанчики. Ну, дуже мені подобається. Просто дивлюся і думаю, як я можу їх використовувати, цей посуд. Ну, тарілки, звичайно, для їжі, а ось ця
кастрюлька, я не знаю, ніби як пересипати сюди готове блюдо, напевно, але ж воно вистигне швидко в холодній ось такій от порцеляновій кастрюлі, не знаю. Я чомусь бачу тут цукерки. Отримала вчора посилку за Хьорб. 100 років вже там нічого не замовляла. Ось вирішила зробити замовлення. Покажу вам, що я собі купила. Ну, ось ця добавка B50. Це мені порадила сестра, а їй порадила її подруга лікарка. Я нікому не раджу, друзі. Я вирішила спробувати на собі, подивитися результат. Я почитала відгуки на цей препарат. Ну, це щось на кшталт заспокійливого. Люди писали, що допомагає при панічних атаках. На жаль, в мене є така проблема. Вона не часто виникає, але виникає. Тому я вирішила спробувати ось цей препарат за порадою своєї сестри. Побачимо, чи буде якийсь результат. Потім вам розповім. Шампунь ось такий бестселер, можна сказати, на iHerb. Філіп Адам. Це шампунь апельсин-ваніль. Оранж-ваніла, ви бачите. Дуже гарні відгуки на нього. Всі кажуть, що він просто шикарно пахне. Ну, спробую. Хоча зараз я користуюся... Взагалі, я повністю змінила догляд за волоссями. Ви знаєте, я бачу реальний ефект, результат. Найголовніший для мене результат – це те, що я робила огляд шкіри голови, огляд волосся у трихолога. І моє волосся в дуже гарному стані. Тому я вважаю, що це, звичайно, домашній догляд. І буду продовжувати... В тому ж дусі, але ось купила, ну, спробую, одним словом. І ось такий кондиціонер для волосся. Не знаю, спробую його. Так само відгуки були гарні. 250 мл, досить велика, до речі, така упаковка. Гліколєвий тонер. Зараз я користуюся косметикою Obagi. Я показувала в якомусь влозі. Купила я її... Здається, після Нового року одразу, ну, фактично, цілий січень я вже користуюся косметикою Obagi. Мені подобається тонік, мені подобається вмивачка, в принципі. Ну, поки що ефекту я не бачу, того, що в мене конкретна проблема – це пігментні плями. І косметолог мені виписала протокол домашнього, так скажімо, лікування, але поки що, ну, взагалі ніяк. Тому... Закінчу свій тонік від Obagi і буду користуватися з цим тонером. Зазвичай я користуюсь і тоніком, і тонером. Тобто спочатку тонік, і далі тонер. І взяла докупи сюди якусь таку сиворотку пресовану, не знаю, що воно таке. Просто вона там, ну, дуже дешева була, як пробник ніби. Але так само відгуки на неї хороші. То взяла спробувати. Ось такі покупки. Друзі, нарешті дійшли в мене руки розібрати свої пробнички від Леванти. Ну, не те, щоб я дуже хотіла, але сьогодні щось так склалися обставини, що я мусила тут дещо пошукати і вже подоставала всі свої коробки, всі свої кульки. Повно пробників я вирішила то все трішечки поскладати, структурувати, як я вже сказала. Ось такі от скляні пробники, як ви бачите, навіть тут пластикова, пульвик пластиковий, але ось такі скляні пробники набагато довше тримають аромат, тобто він не парує. Ось такі взагалі
дуже мені подобається. Тобто аромати, фактично, деякі тут їм навіть по 3 роки, вони не парують, все з ними в порядку. Тому я їх склала от в таку коробочку, саме скляні, щоб розуміти, що вони ще можуть трішки постояти. Найперше, що потрібно мені використати, я дуже хочу, тому що я забуваю, як пахнуть аромати. Ось такі от фіолки, пробники, вони найгірші, до речі, в цьому пробнику Fait Amouage, йому, напевно, вже 5 років, я думаю. Дивно, але він зовсім не парує. Ну, можливо, трішечки. Я ним користувалася, це я залишила трішки, щоб розуміти, чим пахне, щоб згадувати періодично, не фокусується камера. Але загалом ось ці такі от пробники, вони парують, але не так сильно, як, наприклад, ось такі. Ось такі товсті пластикові пробники, це просто катастрофа. Фактично декілька місяців і аромату просто немає. І не зрозуміло, чим воно пахло і так далі. Просто забуваю. Тому ось в мене тут Сіслей, Одесуар, мій улюблений Одесуар, моя хотєлочка. Хочу використати ці аромати. Ну, це тільки я розпочала тут структурувати. Так, в мене насправді їх дуже багато. Напевно, буду користуватися спочатку, як я вже сказала, ось такими. Можливо, буду записувати відео про пусті фіолки. Ще раз їх розношу. Розповім свої враження. Далі в мене в хід підуть ось такі пробники, ви бачите. Вони класні, вони скляні, вони не парують, в принципі, за виключенням там деяких, та? Але вони незручні, тобто незручно відкривати ось цю фіолку, вона дуже важко відкривається. Тут просто пробники і фіолки. Це буде друге, що я маю використати, такий собі Project Pan. От, і в останню чергу будуть ось ці. Одним словом, зайнялася прибиранням невеличким. Ось, наприклад, аромати. Хочу показати ось ці от фіолки, які страшенно парують. Тобто, погляньте, ці аромати я буквально тестувала по пів фіолочки, навіть менше деякі. І вже їх нема. Тобто, фактично, за рік, за два абсолютно пусті фіолки. Все, мені просто їх потрібно викинути. Це дуже шкода. Того, що ну, вони абсолютно пусті. Погляньте, ну дуже мені жаль. Тому, якщо вам попадають в руки ось такі відлеванти, якщо ви купуєте або якось обмінюєтесь і так далі, то, будь ласка, користуйтесь. Того, що ну, вони страшенно парують. Я раджу купувати ось такі фіолки. Я не знаю, де. Раніше я купувала на Оликсі. Зараз я вже не знаю, де мені купити ось такі. Поки що я не задумуюсь, мені, в принципі, не потрібно. Але все ж таки потрібно мати ось такі, знаєте, фіолочки. Іноді хочеться з кимось обмінятися, або хтось просить аромат на пробу і так далі. То я, в принципі, можу відлити. Але зараз взагалі не маю. Ось, в мене залишилися ось такі от фіолочки, я купляла колись, бачите, на 5 і на 3 мл. Вони дуже класні, вони не парують, вони скляні. Тут такий металевий так само, ось такий ковпачок, дуже гарні. Ось ці просто, ну, супер не раджу, друзі, тому що вони, ну, ніяк. Ой, я просто не знаю, коли я це все розгребу, друзі. Дуже багато різноманітних відлевантів, пробників, мініатюрок. Все хочу поносити, зносити, щоб нічого не пропало. Що це таке, Герлін? Якась там роза. Не можу прочитати, якась роза. Трішечки залишилося. Ось такі, до речі, маленькі пробнички пластикові, вони так не парують. А саме такі грубі, вони парують. Ось також маленькі, все в порядку. Що це? Парфум де Мерлі. Хамдані. Це таке сідло, якщо я не помиляюсь, колись Крістін висилав. Монталь Інтенс Тіаре не подобається. Дуже білоквітковий, я просто задихаюсь від нього. Це також Монталь. Ну, одним словом, тут в мене Ландор в кульочках.
ось такі от також вони гарно зберігаються, тому що вони дуже щільно закриті, бачите, все в порядку. По якомусь принципу я їх тут складала, це чоловічі чи що? Одним словом, буду колупатися, що це таке? Це щось чоловік мені на блошинному базарі купив, мама мій, воно вже тут дуже запалилося. І ось це щось таке цікаве. Що це таке? Алеї паруса, духи, сказитись можна. Подивіться, які раритети тут я знаходжу. Вже позабувала, що мені тут є в тих закромах. Ось ще щось, не знаю, що, але дуже мені подобається ця пляшечка. Займаюся. Оце моя дюночка улюблена. Це свінтажні духи, так само чоловік мені купляв. GG екстракт. Мініатюрка. Екстатік, це Балмайн, чи як він називається. Класний такий трояндовий, така акварельна трояндочка. Ну, не буду, звичайно, вам зараз тут все розповідати. Дивлюсь на якісь пробнички, там мініатюрки, згадую, як пахне одразу. А на деякі дивлюсь і просто взагалі не пам'ятаю, що воно таке, як воно пахне. Треба перенюхувати, переслухувати, поносити. Одним словом, займаюсь своїм хобі напряму сьогодні. Тут в мене ще три мініатюрки Avon. Far Away. Я не знаю, це не мініатюрки, а travel флакони. Цьому флакончику, напевно, вже років 15. Я просто обожнювала в свій час Far Away. От ви бачите напис, тут не дуже гарно фокусується. Він дуже такий зашурований, старий. Як я любила цей аромат, просто обожнювала. Ось цей Only Imagine. Взагалі не пам'ятаю, що це таке, чим воно пахне. Тоже від Avon. Це в нас червоне плаття, Little Red Dress. Так само його дуже любила, як і чорне. Я, напевно, роки, можливо, 4 назад, може більше, вже не пам'ятаю, купила собі Little Black Dress. От мені щось так захотілося, не знаю, ось згадати ту таку юність мою і захоплення цими ароматами. Ви знаєте, я буквально 2 рази його поносила і не змогла. Чи воно щось змінилося, чи моє сприйняття змінилося? Ну, не змогла. Думаю, чого він буде стояти? Мені здається, я сестрі віддала того, що вона в свій час так само балділа від того аромату. Не знаю, зносила вона його чи ні, але я от просто не змогла. Найулюбленішими моїми в Avon'і були саме Far Away і Little Black Dress. Друзі, тут в мене ще посилочка від Ніни приїхала. Знайомство з новими ароматами. Ніна мені зробила декілька відлевантів. Тут їх аж 18 вислала мені ось для знайомства. Я в процесі тестування і так ароматів дуже багато. Я першу партію, так сказати, вже протестувала, понюхала. Деякі навіть поносили, тому що вони мені дуже сподобались. Ось цей от новий бренд, ну, для мене новий. Lacovent, певно, що так. В порівнянні, знаєте, з люксом теперішнім, вони досить бюджетні. Знову ж таки, в порівнянні, друзі. Але аромати мені дуже сподобались. Дійсно гарні аромати. Я подивилася, що там парфюмер Жан-Клод Еліна. І це дуже круто, тому що аромати реально мені сподобалися. Більш детальніше я розповім в новому відео. Я його обов'язково запишу. Сподіваюсь, скоро. Тому що я продовжую просто ці всі завали розгрібати. Погляньте, що тут робиться. От, але ця коробочка, ці аромати мені дуже сподобались. Тут Буся мені допомагає. Oh,
Дякую.